Як опір правоохоронцям кваліфікувала поліція конфлікт із бійцями торнадо. Він трапився в Лук'янівському СІЗО напередодні ввечері. Бійці розформованої роти зі слів правоохоронців вчинили бунт. Один із арештантів відрізав собі вухо, а це спровокувало конфлікт з охороною. Травмованого торнадівця під конвоєм доправили в лікарню, його стан стабільний. Інші бійці за домовленістю з правоохоронцями повернулися у камери. Так звану заточку, якою торнадовець себе травмував, він отримав під час засідання суду, пояснив заступник міністра юстиції Денис Чернишов. Ніяких дій, нападів на співробітників СІЗО, начебто нападів і якихось дій з приводу там зброярні, заходу, такого не було, це плітки. От, ситуація була керована з самого початку, але людина от зробила такий, таку дію, щоб привернути увагу до своєї позиції відносно ходу слідства та суду. Боїць розформованої роти торнадо травмував себе, щоб уникнути насилля з боку товаришів. Таку версію в ефірі нашого телеканалу висунув колишній голова пенітенціарної служби Сергій Старенький. Он на судебном заседании дал какие-то показания, которые идут вразрез с позицией всех остальных как бы участников этой группы. По прибытии в следственный изолятор, когда их привезли, они попытались там как-то разобраться, свести какие-то счеты, возможно, там насилие проявить и так далее. И вот этот заключенный, чтобы избежать насилия со стороны своих подельников, и там, чтобы его изолировали, вывезли в больницу, он нанес себе это повреждение. Рота спеціального призначення «Торнадо», нагадаю, належала до структури МВС. У липні 2015-го за звинуваченнями у викраденні людей, тортурах, вбивствах та інших тяжких злочинах затримали 8 її бійців, серед них і командира Руслана Онищенка. Нині підрозділ ліквідований, а його командира та кількох бійців судять.